Як тебе звати? Єгор. Єгор, так? Ну, він мені диктує. Стріляють. Страшно? Страшно? Да що? А що робив, коли стріляли? У другого ніде нету окон. Ти там ховався, так? Угу. Коли стріляли? Угу. Ти хочеш, щоб закінчилась війна? Угу. Хочеш, щоб вже закінчилась війна? Щоб вже не стріляли? Угу, да. Ми воюємо з Росією, з окупантами. Я думаю, що вони неправильно поступили, що прийшли до нас сюди. Вони б жили нормально, і ми б спокійно б жили. Так ми і так нормально жили, кого б освобождати? Ми нормально жили, а вони нормально жили. Потім прийшла в голову така ідея війну почати. Коли почалась війна, я ще дуже сильно переживала, думала, що буде дуже сильно стріляти. Звісно, стріляли, але потім привикла. Сиділи в погребі. Іноді так стріляла, що аж не хотілося просто знаходитися в цьому місті, просто хотілося кудись уїхати, що там було взагалі тихо. Яка твоя мрія? Моя мечта, щоб закінчилась війна і щоб все везде було ціле і щоб я стала психологом. Хочеш на психолога вчитися? А чому? Ні. Просто хочеться більше психологом стати. Хочеться допомагати людям справлятися з їхніми проблемами. Боюсь. Боїшся? А чого боїшся? Не знаю. Пострілю боїшся, що? А десь біля тебе прилітало? Та у нас на площадці рада була, ну ми тоді були вдома, сиділи. І тоді дуже сильно стріляла. А ти про що мрієш? Яка мрія в тебе? Стати художником. А чому? Тому що в мене була кума, я в 2 роки это, красиво нарисувала, от вона мені посоветувала рисувати, стати художником. А ти розумієш, чому почалася війна? От Росії. Нас вбивають стільки людей. Хочу побыстрее, що закінчилась війна і щоб було все добре.